Привіт! Мене звати Олена Лозова і я вас вітаю на своєму каналі в YouTube. Сьогодні я хочу вам запропонувати подивитися мій новий набір тканин для гномів під назвою Монохром. Що в нього входить, ми зараз з вами подивимось. Цей набір вже є в наявності в моєму магазині Etsy, тому поспішайте собі його замовити. Відправляю я в ось таких пакуночках цей набір, ось такі невеликі коробочки. І що в нього входить, ми зараз з вами дивимось. До набору входить ось така велика голка. Це дуже зручний інструмент, який необхідний кожному, хто шиє гномів. Я дуже рекомендую придбати собі таку велику голку. Вона входить в набір. До набору входить тканина для носиків і ручок. Це мікрофліс розміром 50 см на 75 см. Це чудова тканина, яку я завжди використовую для того, щоб зробити ручки і носик гномику. Ось так вона виглядає у гномику. Ось ця тканина на ручках і на носику гномика. До набору входить обов'язково флізелін, який я використовую разом з мікрофлісом. Тому вони йдуть обов'язково разом. До набору я поклала дуже цікаву тканину. Це павутинка. Вона має ось такий прозорий вигляд і нагадує такий прозорий матеріал. Для чого вона потрібна? Вона потрібна для того, щоб склеїти між собою дві тканини або зробити самоклеючу тканину за допомогою праски. Тому ця тканина вас буде стимулювати на якісь цікаві і креативні ідеї, де можна використовувати такі ідеї. Звичайно, у аплікації або у тих містах, де не можна зшити, а підвернути край тканини і підклеїти його. Тому це дуже зручний і необхідний матеріал для вашої творчості. До речі, майстер-клас по створенню самоклеючої тканини у мене є на каналі YouTube, тому я вважаю, що вам необхідно обов'язково знайти це відео і подивитися, як зробити самоклеючу тканину для ваших креативних ідей. Останнім часом я дуже часто використовую у своїх роботах ось ці нитки, тому вони також входять до набору Монохром. Це армовані і дуже міцні нитки. Мене дуже часто запитують, де я купую дріт для гномів. Відповідаю, купую я його у своєму місті, своєї країни, у будівельних магазинах. Тому особисто вам, на жаль, я не можу порекомендувати, де вам купити такий дріт у вашому місті, у вашій країні. І вирішила, що потрібно покласти по 3 метри такого дроту до цього набору. І тому саме цей дріт я використовую у своїх майстер-класах, і саме його ви отримуєте, купивши мій набор в магазині Etsy. Тому прошу вас завітати і придбати цей набір з таким чудовим матеріалом, як дріт для гномів. До набору входить 4 види хутра. Вони усі різні. Показую перше. Перше ось таке сталеве по кольору хутро, воно темно-сіре, має підшорсток темніший, а ворсинки вони світліші. Дуже гарний у нього вигляд. Бачите, яке воно? Воно переливається, дуже шовковисте, добре змінює свою структуру, якщо його намочити і зафіксувати лаком для волосся, ви зможете зробити своєму гномику дуже гарну зачіску. Для яких образів гномів я би порекомендувала це хутро? Мені дуже подобається ідея з зимовими гномиками,
тому я би рекомендувала для зимових образів. Але воно все ж таки універсальне і підійде для різних образів гномиків. Тому такий шматочок хутра буде в цьому наборі монохром. Друге хутро у нас також чорно-біле, але дивіться, яке воно іншого зовнішнього вигляду. Кожна ворсинка у нього має таку хвилясту структуру. Його не потрібно розчісувати, воно дуже м'яке, і мені здається, його треба тільки такою м'ягенькою щіточкою направити ці ворсинки і придати їм більш охайний вигляд. Тому я рекомендую це хутро використовувати у ваших самих креативних ідеях, але мені здається, що воно дуже гарно буде підходити для новорічних гномиків і з новорічним декором. Тому це хутро теж входить до цього набору монохром. Наступне хутро – це чорне. Дивіться, яке воно неймовірно шовковисте. Дуже довгий у нього ворс, але це хутро не має підшорстка, як ви бачите. Воно просто з довгим волоссям, це хутро. Кожна ворсинка має таку хвилясту текстуру, тому воно і має такий гострий зовнішній вигляд. Дивіться, яке воно цікаве. А якщо його намочити і зафіксувати лаком для волосся, воно буде таке більш структуроване і дуже цікаве. Чорне хутро я рекомендую для гномів на Хеллоуін або для ваших божевільних ідей. Тому це хутро я кладу до вашого набору монохром. І, звичайно, біле хутро входить до цього набору. Але дивіться, яке воно незвичне. Це хутро має ось такий неймовірно чудовий ворс. Дивіться. Воно нагадує такі пір'я. Кожна ворсинка має таку структуру хвилясту. Дивіться. Ось, воно теж таке гостреньке, як і чорне, але воно має підшорсток пухнастий, і тому воно достатньо пухнасте. Воно взагалі універсальне, його можна використовувати в будь-яких образах гномиків, і тому я його, звичайно, кладу до цього набору. А ще хочу сказати, що з кожного такого шматочка ви зможете зробити 3 або 4 бороди гномика. Тому усі шматочки мають розмір 24 на 24 см, і усі 4 ось таких чудових кольори йдуть до цього набору. Підсумуємо, що входить до набору монохром. 2 дроти різного діаметру, сіре хутро, чорно-біле хутро, чорне хутро, біле хутро, чудова павутинка, чорні і білі нитки, флізелін і тканина для носиків, мікрофліс, і дивовижна довга голка для гномиків. Чому я рекомендую купити цей набір? Це для вашої зручності, тому що ви, по-перше, економите свій час, не бігаючи по тим чи іншим магазинам, шукаючи усі необхідні матеріали для створення гномів. По-друге, ви не втратите своє натхнення, поки будете бігати за усіма тканинами і матеріалами, які вам необхідні. І по-третє, ви задоволення получите від того, що у вас усе є в одному наборі, і, звичайно, ви отримуєте шикарний результат. Усіх запрошую до мого магазину Etsy.
Оберіть собі будь-який набір, який вам буде необхідний. Саме ці набори вони є в достатній кількості, але інші вони трошки в меншій кількості, тому заходьте і обирайте свій набір. Дякую вам за увагу і хочу побажати усім мирного неба, творчості і чудового настрою. Усім пока!